14-річного піаніста з Дніпропетровська запросили на конкурс до Мілана. Артем Терещенко – рідкісний талант не тільки для нашого міста, а й усієї України. Він володіє унікальним слухом та пам'яттю, завдяки чому може тримати в голові найдовші класичні твори. Чому одного таланту мало, аби потрапити за кордон, розкаже Ольга Сидоренко. Щодня по 3 години за піаніно, крім того малювання, читання, катання на роликах та велосипеді і скелелазіння. Часу вистачає на все, зізнається хлопець, хоч музика все ж на першому місці. У мене вся сім'я, всі в сім'ї закінчили музикальну школу. Мама на фортепіано грала, дідусь на баяні, по-моєму, або на акордіоні, на чому він грав? На баяні, правильно. І папа теж на баяні. На гітарі і на всьому. По конкурсах Артем об'їздив Україну. Тепер мріє показати свій талант і за кордоном. Я тут на карті відмічав, так для інтересу. Ну, в Дніпропетровську, в Кривому Рогі, в Кіровограді, в Запорожжі, в Києві, в Житомирі, в Львові був. Це награди, це грав з оркестром, з нашим городським. Це теж з оркестром. В Ялті грав, так, це в цьому році. Тоже городской конкурс. А это в прошлом году, но я его сломал случайно. А от вперше на конкурсну сцену хлопчик вийшов у 7 років. С учеником я познакомилась 6 лет. Я ему тут за рояль играть, ну правда не за рояль, а за пианино. А он меня спрашивает: Ирина Анатольевна, а сколько метров ваша машина? Я думаю, как же ему так же ответить? Говорю, сейчас позанимаемся и пойдем мерить. Так і потоваришували. І ось уже 8 років Артем опановує музику. Ірина Анатоліївна ділиться, нібито гані пряника для цього не потрібно. Головне – любити дітей. А ще пояснити, що музика – це задоволення, радість і магія. Артема запросили до Мілана взяти участь у престижному міжнародному конкурсі найталановитіших піаністів світу, через що у його вчительки виникла ідея. Щоб в нашому місті, або в нашій країні організувався фонд підтримки талантливих дітей. Тому що, дійсно, можливості батьківські, вони різні, і це нормально. А поки омріяний фонд тільки у мріях, на свою подорож до Мілана Артему доводиться заробляти самому. У цьому хлопця підтримали інші учні музичної школи. Вони влаштували концерт для збору коштів до Італії. Для того, щоб туди добратися, просто жити в гостиниці і заплатити там мінімальний 80 і 100 євро за, ну, як членський внесок за участь в цьому конкурсі, нужні средства, нужна елементарно 1000 євро, яких немає, яких просто немає. Якщо Артем переможе, то отримає грант на безкоштовне навчання у найкращих педагогів світу, а ще доступ до міжнародної сцени, де сам хлопець в першу чергу планує прославляти Україну. Ольга Сидоренко, Владислав Комишин, Олександр Довгань. Деталі.